Набридло постійно розраховувати критику про відсутність свого супроводу в моїх відеофільмах. Отже, рано чи пізно це має статись. Я здався і сьогодні починаю. Суворо не судіть, як вмію, так умію, може колись навчусь краще. Сорі за сильний насморк. Це якраз те, чого мені зараз тільки не хватало. Новий цикл відео почну з огляду престижного німецького супергетеродина 38-го року Telefunken Spitzen Super T898VK. Це перша модель топ-супера фірми на нових на той час металевих екранованих радіолампах 11-ї серії за свій специфічний вигляд і надзвичайну схожість відомих у народі під назвою каски. Чим ще відзначилась ця модель? В першу чергу своєю унікальною по дизайну шкалою 4 вузьких шкал, які підсвічуються в темноті в залежності від вибраного діапазону, за що цей Telefunken і отримав назву «Черешкалик». Як і в переважній більшості німецького радіо 30-х років, тут тільки три діапазони. Верхня шкала – діапазон довгої хвилі, на сьогодні, на жаль, вже майже мертвий. Дві середні шкали – діапазон середньої хвилі, сьогодні ще досить активний. А нижня шкала – короткохвильовий діапазон від 16 до 50 метрів, який давно пройшов свої популярності в 30-70 роки. І зараз, на жаль, також поступово занепадає. Як і належить топовій моделі фірми, це радіо має резонансний підсилювач високої частоти, підсилювач проміжної частоти з регулювання ширини полоси пропускання, і потужний 8-ваттний підсилювач низької частоти на легендарній радіолампі EL-12. Є також дві опції, на той час відсутні конкурентів. Це система автоматичного підлаштування частоти гетеродина, що дозволяло стабільно приймати сигнал гуляючих по частоті радіостанції при фейдінг-ефекті, тобто їх замиранні, і легендарний 37-метровий динамік, який навіть зараз є еталоном вірності звучання серед аудіофілів. Саме завдяки заходу за 4 шкалами 37-метровому динаміку 898 і відділявся своїм інноваційним дизайном. Тож послухаємо його і оцінимо якість його прийому і якість його звучання. Mesajul pe care îl transmiteți ce pe programul este în funcție de starea pe care kumulátor gyárat a szomszédságába. Az LMP az erről szóró határozatét javaslatát újra benyújtja az országgyűlésnek. A Mi Hazánk mozgalom óriás plakát kampányt indít. Kovács Koppány Zoltán az ellenzéki párti. Up to 250,000.
nem jó sajri, én a szüngeden countries it doesn't like of doing. And then, so for the banking system, should there be more supervision, oversight from the regulators, and what went wrong, actually? I have mixed feelings about adding more regulations to smaller banks, because it is also difficult for startups and small and medium-sized companies to borrow from banking system. And as we... Den Mantel, eine Jeans. Ist der jetzt auch schon mal sehr blöd vor Schüdi?